зараз ми знаходимося біля одного з наших виноградників. Зараз покажемо деякі форми, які тут родять, які ми будемо вирізати на продаж. Ось такий у нас виноградник, один з наших виноградників. Ось такий він величенький. Трошки тут щось є, багато сортів. Тут Калугіна, Павловська, Загорулька. По мірі дозрівання будемо вам показувати. Ось такий виноград. Школка наша. Зараз ми знаходимося біля такого гарного винограду, який має назву Геліодор. Це, можна сказати, кишмишна форма, але в ній є кісточки де-не-де. Її чомусь називають кишмишом. Ось такі грони великі в нього. Це посадка, їй вже 2 роки. За цих 2 роки вирішили його трошки нагрузити. Ось гронки які великі. Ця гронка важить кілограма десь 3, ну, чи до 3. Дуже гарна нагрузка. Вже окрашується, смак починає набирати. І взагалі дуже шикарний виноград. Зараз ми знаходимося біля 2 гарних форм голуба. І це Індус Ультра, а зараз вам пізніше покажемо пальчик Лі. Індус Ультра, як тільки почав краситись, ось він такий, він буде до чорного кольору ближче ставати. Зараз він мускатний, солодкий вже. Його також будемо на днях різати ось вже на продаж. Хороший виноград. І зараз вам покажемо пальчик Лі. Ось такий виноград. Він не мускатний, також тільки почав вже украшувати, вже досить має хороший смак. У нього смак гармонічний, солодкий зараз. Ну, йому ще треба повисіти. Ну, також хороша форма. Будемо її собі садити ще. Хороший виноград. Зараз ми знаходимося біля гібридної форми Павловського. Аюта називається. Ось у нього такі грони. Грони приблизно від 600 грам до 1,2 кг. Бубки від 8 до 12 грам. Навіть до 15, як які. Є й менші, бо в цьому році погано запилився трошки. Є безкісточкові. Такий виноград, буде він до темного бордового. Ось такий він. Це ось аюта, друга сторона його. Ось така ягода, дуже важка на відрив, транспортабельна. Солодка, вона мускатна, буде аж темно-бордова така, хрумка, м'ясиста ягода, плотна в неї така. Також будемо різати на днях і продавати вже, бо вже дуже гарний смак має. Зараз ми знаходимося біля такого гарного сорту, як Гарольд. Він дуже мускатний, дуже пахнючий виноград, смачний, солодкий дуже. Такі в нього гронки. В цьому році ми його нагрузили. По 2 гронки оставляли. Ну, все хорошо. Нагрузку витримав він. Солодкий. Зараз ось я вам покажемо другу сторону ряду Гарольд. Ось така ягода в нього. Дуже важка також на відрив. Вона мускатна, дуже солодка. Хрумкий виноград. Соковитий. Дуже цікавий, дуже сильна в нього зараз нагрузка, але як бачимо, він витягує цю нагрузку. Ось такий виноградик. Ось ми підійшли до гібридної форми Павловського, колобок називається. Ось такі в нього грони, приблизно від 0,5 кг до кілограма, бубки від 7 грам до 12 грам приблизно. Дуже мускатний, ягода плотна, хрумка, солодющий він. Це він із ранніх форм. І дуже шикарний виноград. Ось такі ягоди в нього. Будемо вже також вирізати його на продаж.
Ми підійшли до гібридної форми, ромбік називається, це від Павловського він. Ягода в нього така темна, дуже хрумкий, мускатний виноград, солодющий. Він... Зараз ми знаходимося біля форми Загорулька, називається Соломія, це кишмиш. В нього грони від 600 грам приблизно до 2 кілограм і самі бубки до 5 грам. Це все в нас знаходиться на сигналках. Це в нас 4 лози, ось зараз покажемо, посадили. Це в них така нагрузка велика. В принципі, нагрузка на них всіх майже однакова. Витягує. Знаходимося біля двох кущів тюльпана. Ось такий у нас він виноград. Він мускатний. Зараз вже солодкий. Колір не втрачає в нашій місцевості. А ми знаходимося в Вінницькій області, місто Немирів. Ось такий же виноградик. Крупненький. Хоч загорошився в цьому році, але думаю, всіх така проблема є в виноградниках через погоду.